Усім привіт! Збираємось біля екранів. Напишіть, будь ласка, в свої чати, щоб ваші партнери, щоб учасники ваших структур також доєдналися до нашого ефіру. Запрошуйте. А ми будемо починати. Що ж, я вас рада вітати вже в новому 2025 році. Завершився наш перший період, а це означає, що треба підвести його підсумки. Сьогодні ми привітаємо наших лідерів, які вийшли на нові для себе статуси, які стали переможцями в програмах. Ми привітаємо топ-5 гранд-менеджерів, які показали найкращі прирости у першому періоді по відношенню до 17-го періоду, і проговоримо новини, які є у нас в компанії. Ну і звісно, куди без сюрпризів, наприкінці етеру вас чекає приголомшлива новина. Тож, будь ласка, залишайтеся всі до самого кінця, а також запрошуйте своїх друзів, запрошуйте партнерів, напишіть, хто ще не встиг, напишіть у чати, щоб всі доєднувалися до нашого ефіру. І на початку ефіру, ви пам'ятаєте, що ми робимо? Ми ставимо лайк ефіру, пальчик догори. Пролайкайте зараз ефіри. Хто буде дивитися у записі на нашому каналі YouTube це відео, також ставте, будь ласка, пальчик догори. Для того, щоб наші відео бачило якомога більше людей. Так, ну що, поїхали. Починаємо ми наші привітання із консультантів, які вперше вийшли на статус молодший менеджер. Будь ласка, підтримуйте своїх колег, для них важлива ваша підтримка, бо це їх перші кроки сходинками маркетинг-плану. Отже, вітаємо. Олена Грібьонкіна, Баласі Тюнде, Олена Євгенєва, Єлізавета Коваль, Світлана Криворучко, Василь Бусько, Олена Шишинок, Надія Сорока, Ірина Багній та Наталія Капітанчук. Вітаємо вас з новим статусом молодший менеджер і бажаємо не зупинятись, рухатись сходинками маркетинг-плану, знайомитись з новими можливостями своїх друзів, знайомих і все своє оточення, щоб всі знали про можливості в джерелі, про можливості заробітку, про можливості користування якісним українським продуктом. Наступна сходинка – це менеджер. І сьогодні ми вітаємо Аллу Барановську та Олену Шишинок. Дівчата, вітаємо вас з вашими досягненнями і насправді готові вже вітати на наступних сходинках маркетинг-плану. Так, наступний наш статус – це старший менеджер. Хочу привітати Олену Шишинок. Олено, раді такому вашому зростанню, вашим результатам. І щиро хочу привітати вас на наступному етері з наступним вже статусом. Ви велика молодець. Тож іще раз вітаємо всіх лідерів, які вперше вийшли на нові сходинки маркетинг-плану і які продовжують вдосконалювати свої лідерські якості і збільшувати свої команди. Я хочу, щоб зараз всі разом ми привітали в нашому чаті топ-5 гранд-менеджерів, які показали найбільший приріст у першому періоді по відношенню до 17-го періоду. Готові? Давайте поки розкажу, як ми будуємо наш рейтинг. Ми беремо групові обороти гранд-менеджерів закритого періоду і порівнюємо їх з їхніми ж оборотами у попередньому періоді. Так, ну що, готові? Давайте починати. Ставте у чаті вогники, сердечки і вітайте. Ми вітаємо Галину Мокру, яка показала приріст 9% відносно 17-го періоду. Галина, вітаємо вас! Збільшуючи кількість активних учасників своєї структури, точно можна показувати приріст кожного періоду. Вітаємо Тетяну Опринчук, яка за підсумками першого періоду приросла відносно 17-го періоду на 12%. Тетяно, ти молодець, так тримати.
Вітаємо Іванну Багнюк. Івана показала приріст в 16%, не дивлячись на участь в марафоні, не дивлячись на те, що трохи прихворіла. Іванна показала приріст у своїй гранд-менеджерській структурі. Іванко, тільки вперед. Вітаємо Марину Яланську. Марина приросла на 22%. Це просто неймовірно. Марина встигає бути на службі, захищати наш спокій і при цьому гарно зростати. Дякуємо тобі. І перше місце в нашому рейтингу займає Алла Кузьміч, яка показала приріст 23%. Вітаємо тебе! Виявляється, свята допомагають показувати приріст у продажах. Алла, так тримати. Перше почесне місце в прирості продажів. Вітаємо. Дівчата, ще раз вітаємо вас і приймайте, будь ласка, вітання в чаті від своїх колег і наставників. Ну що ж, а далі нас чекають підсумки по програмах. І почнемо ми з підсумків програми «Теплі обійми». Вона тривала 4 періоди, і ми маємо 6 переможців. Тож, вітаємо оплесками. Наталія Герасимчук, Ірина Лабутіна, Оксана Блищик, Іванна Дорош, Катерина Бурнашева та Лариса Короткова. Ми вітаємо кожну з вас, і ви показуєте, що програма є досяжною, лише ставимо ціль і цілеспрямовано йдемо до нашої цілі. Ну, а наші переможці отримують стильну піжаму від Джерелія. Зараз лише для вас, друзі, відшивають цю неймовірно красиву брендовану піжаму, і вже на 3-му тижні ви зможете отримати свій подарунок. Ну, а ми будемо чекати на ваші фото у піжамі. Так, йдемо далі. У нас продовжує діяти програма «Рекрутуй на SkinLab». І за підсумками першого періоду ми вітаємо 5 переможців. Ми впевнені, що в другому періоді кількість переможців збільшиться, враховуючи те, про що я скажу наприкінці ефіру. Так, а зараз вітаємо переможців. Це Бузько Наталія, Кузьміч Алла, Блищик Оксана. Дівчата зареєстрували консультантів і в п'ятницю отримують кешбек 15% від замовленого їх новачками SkinLab, а це достатньо хороший додатковий дохід. Також вітаємо Мороз Мирославу та Хруль Наталію. Мирослава отримає 15% також кешбеку в п'ятницю, Наталія отримує 5% кешбеку. Дівчата, вітаємо вас! Продовжуйте рекрутувати на SkinLab, заробляйте додаткову винагороду, а ми запрошуємо усіх лідерів, приєднуйтесь, будь ласка, до програми рекрутингу на SkinLab. Я зараз хочу нагадати вам додаткову умову, яка ще в цій програмі, що всі учасники, які за період її дії матимуть 2 і більше новачків по цій програмі, всі братимуть участь у розіграші 2 сертифікатів номіналом 1000 гривень, сертифікати «Розетка». Так, рекрутинг – це наші новачки. І в нас в першому періоді до нас приєдналися 113 активних новачків. Із них 56 нових активних консультантів. З них 41 консультант виконав умови першого кроку лідерського старту і вже в цьому періоді отримають набори Hair System в подарунок. Тож, за вами новачки, шановні новачки, за вами виконання другого кроку. Шановні наставники, будь ласка, проконтролюйте своїх новачків, те, щоб вони забрали подаруночки і одночасно виконували другий крок стартової програми. До Джерелії в першому періоді приєдналося 57 нових активних VIP-клієнтів, які пробують наш продукт. Також нагадаю, що для наших новачків-консультантів діє ще одна додаткова програма
Вона називається «Мій перший крок». І нові консультанти, які в перший період своєї співпраці виконують особистий обсяг від 50 бонусних балів, отримують додатковий подарунок. На першому кроці це набір пробничків SkinLab. Тож розказуйте за додаткову програму, будь ласка, своїм новим консультантам. Те, що не лише вони можуть іти по стартовій програмі «Лідерський старт», так, а ще отримувати додаткові подарунки, виконуючи додаткові умови. Тож, наразі маємо 12 учасників, які зайшли в програму за підсумками першого періоду. Це Шишинок Олена, Капітанчук Наталія, Євгенєва Олена, Сорока Надія, Тюнде Баласі, Криворучко Світлана, Бузько Василь, Коваль Єлизавета, Багній Ірина, Ушко Анна, Богачова Анна, Чайка Наталія. Вітаємо вас і бажаємо пройти усі 3 кроки програми, чому зараз розкажу. Включайтеся поки в другий крок стартової програми, рекрутуйте в свою команду і отримуйте додаткові подарунки. На другому кроці це в нас подарунок, набір рекрутингових карт. А що треба зробити на другому кроці? Це особистий обсяг має бути від 20 бонусних балів, так? І в першій лінії має бути від 2 активних новачків, які також зайдуть у стартову програму. Іншими словами, матимуть новачки-консультанти, які матимуть від 20 бонусних балів особистого обсягу. І на другому кроці, повторюсь, у нас набір рекрутингових карт, додатковий подарунок. Так, і ось тут я нагадаю, що виконавши всі кроки, наш новачок, консультант, який пройшов усі 3 кроки програми «Мій перший крок», отримує в подарунок чашку від Джерелі як додаткову мотивацію. Так, наступна наша програма – це крок до зростання. І сьогодні ми вітаємо учасника. Олена Гребенкіна зайшла на статус молодший менеджер. Олено, ми чекаємо вас в наступному періоді в якості переможця програми. Ну і дуже хотілося б, щоб ви зайшли вже на наступний рівень також в програмі і отримували бонуси, відсотки від свого ОВ. Вітаємо вас. Так, переходимо до програми «Програма Просто». Пам'ятаєте, це програма нова, це програма для наших продавців, і за підсумками першого періоду ми маємо 41 учасника, які вже отримують додатковий кешбек 4%, і всіх учасників, хто виконав від 150 балів особистого обсягу, отримують ще додатково 10% за бали, які перевищили суму в 150 балів. Тож, вітаємо. Так, крім того, за підсумками періоду, в нас, крім 41 учасника, які виконали умови, це серед автоучасників, якщо можна так сказати, які автоматично зайшли в програму в першому періоді. Так, а ще в нас є, окрім них, ще є 48 претендентів на учасники. Це ті, хто автоматично не приєдналися до програми, але виконали 100 балів особистого обсягу в першому періоді. Важливо, будь ласка, в другому періоді також виконати особистий обсяг від 100 балів, і тоді ви з наступного періоду вже будете також учасниками програми «Просто» і зможете отримувати додатковий кешбек 4% або 4% плюс 10%. Тож пропонуйте своїм клієнтам нашу продукцію, точно вам є що запропонувати, і ви точно знаєте, як це робити. Так, програма «Активна зима». Перший період був у нас першим кроком виконання цієї програми. І давайте дивитися, яка кількість учасників у нас за підсумками першого періоду. Отже, ми маємо 217 учасників. Будь ласка, повторіть свій результат, а саме за підсумками другого періоду ваш особистий обсяг накопичування за період має складати також від 70 бонусних балів. І тоді вас очікує стильний аромат у металевому флаконі на вибір. Ви знаєте, що в металевому флаконі у нас
ну, такі вишукані аромати, так, нішеві, якщо можна так сказати, дуже стійкі, дуже особливі. Тож це подарунок дійсно дуже класний. І як для себе, і як на подарунок, бо ви пам'ятаєте, що вони йдуть в таких дуже красивих, серйозних на вигляд, так, подарункових коробках. Тож, будь ласка, всі 217 учасників, хто зайшли в програму, обов'язково виконуйте 70 балів також і в другому періоді. А ми будемо чекати на переможців. Також ми чекаємо на переможців, які визначаться за підсумками вже 4-го періоду. Переможців, які будуть запрошені на відпочинок у готель «Три сини та донька». Це програма «Приростай та відпочивай». За підсумками першого періоду ми маємо 27 бізнес-партнерів, які є учасниками програми. Вітаємо вас! Шановні учасники, я наполегливо нагадую, будь ласка, не забувайте, що в кожному періоді участі в програмі ви маєте тримати структурний статус грант-менеджер. Тобто ви можете бути грант-менеджером або директором. Так? Не забувайте, будь ласка, бо якщо ви в якомусь періоді не виконуєте цю умову, ви, на жаль, вибуваєте з програми. Тож, будь ласка, пильнуйте цей момент. Тож тримаємо ряди в цій програмі і їдемо великою командою на відпочинок у Східницю. Друзі, кожен з вас може стати учасником програм, які пропонує компанія. Ви бачите всі програми, які пропонує Джерелія як інструмент в досягненні зростання своєї структури, зростання свого бізнесу, зростання свого доходу. Ви їх зараз бачите на екрані. Обирайте програму, виконуйте умови, допомагайте виконувати умови своїм лідерам і вперед до результатів другого періоду. Так, а зараз ми переходимо до наступного блоку, ми переходимо до цікавих новин від компанії. В кінці, я нагадую, вас очікує бомбічна новина. Тож обов'язково будьте з нами до кінця цього етеру. Що ж, поїхали. З другого періоду, друзі, ми ввели поняття маркетингової ціни, так, або чорної ціни, можна сказати. Я хочу сказати, що нагадати, ми всю інформацію на початку періоду дали по всіх чатах, але хто, можливо, не читав, чи хто не був, чи для когось повторити теж буде корисно, що знижку консультанта ви отримуєте від каталожної ціни або від клієнтської ціни. Ось на скріні це блакитним кольором, там 249 гривень на цьому прикладі, так? Це каталожна ціна. Саме від неї рахується знижка консультанта. Маркетингова ціна – це перекреслена ціна. На даному прикладі на скріні це 319 гривень. Для чого вона використовується? Маркетингова ціна використовується для розрахунку знижки на товар дня, на вау-ціни, на вигідні пропозиції, на набори. Так, відносно цієї ціни буде рахуватись ось та вказана знижка, з якою пропонується товар дня чи вау-ціни тощо. Да? На скріні, наприклад, це 37%. Ось, акції на суму замовлення рахуються від блакитної ціни, від каталожної ціни. Так? Наприклад, у нас акція стартує на 3 дні, в якій потрібно зробити замовлення там, умовно на 1299 гривень і отримати в подарунок там, щось. Так, оці 1299 гривень – це за цінами каталогу, за каталожними клієнтськими цінами, за цими блакитними, які ви бачите на скріні. Так, не путаємось, все нормально, все запам'ятаєте, все нове завжди потребує того, щоб на нього звернули увагу, просто зрозуміли і запам'ятали. Тож для того ми з вами і розбираємо це і на етері, і в чатах. Так, це хотіла нагадати тим, хто знав, або повідомити тим, хто не знав, для того, щоб в нас з'явилася маркетингова ціна. Йдемо далі до новин. В досягненні цілей
партнери, вам допоможе наша нова стратегія. З другого періоду ми створили платформу J-Community, яка пропонує продукцію партнерів українських виробників. Ця стратегія направлена на те, що ми відкриваємо двері для українських виробників для співпраці, щоб задовольнити попит та запропонувати вам, клієнтам та консультантам, ще більше корисних та якісних товарів українських виробників, що в свою чергу приведе до збільшення товарообігу і разом з цим зростання доходу кожного учасника спільноти Джерелія. І перший партнер нашої J-Community, якого ми сьогодні представляємо, це CNB 35. Це наш перший партнер. У нас насправді дуже схожі цінності з цієї компанії. Вони також орієнтуються на натуральність, на якість, на турботу про клієнта. Ми віримо насправді, що ця співпраця, це партнерство буде основою для нових можливостей, як для вас, так у зростанні вашого товарообороту, так і для країни в цілому, тому що український виробник, тому що український товар, тому що всі податки, все сплачується тут, і ми разом розвиваємо нашу економіку. Тож, ви вже бачили і почали активно купувати. Я слідкую за цим. Ви вже бачили дві нові серії нашого нового партнера. Це серія CNB 35 та серія Cannabis. Представлені товари із різних категорій. Це догляд за обличчям, догляд за тілом, догляд за волоссям. Чудова нагода, друзі, познайомитись своїх клієнтів з новинками, прокомунікувати з ними. Використовуйте, як ми користуємось нашими новинками безпосередньо від партнерської програми, так, використовуйте це як допродаж. Тобто у вас є клієнт, який купує продукти від Джерелія, запропонуйте їм ще додати щось до корзини, так, до замовлення із наших новинок від партнерів. Запропонуйте, це збільшить чек покупки вашого партнера, вашого клієнта чи консультанта. Звісно, це збільшить ваш товарообіг загалом. Тож рекомендуйте, друзі, і заробляйте більше. Популяризуйте ідею J-Community, бо це і є, знаєте, рушійна сила до нашого кращого завтра. Так, друзі, 26 грудня відбувся перший всеукраїнський турнір з художньої гімнастики Різадінова Кап 2024. І компанія Джерелія також була його спонсором цього турніру. Ми хочемо подякувати національному директору компанії Джерелія Наталії Хруль та її партнеру, гранд-менеджеру Рині Хлєбніковій за участь в даному турнірі та за популяризацію нашого бренду. Давайте зараз переглянемо, як це було. Дуже хвилюючі, абсолютно нові враження, нові відчуття. Діти мріяли ще про це, тільки з'явилася ця новина, тому ми дуже готувалися, ми дуже хотіли потрапити. Так, ми дуже його чекали. Зал дуже яскравий, дуже такий чарівний. Мені дуже сподобалося, він дуже масштабний. Мені він дуже подобається, гарна організація, дуже гарний. Мене тренер готував, ми дуже працювали з ним, і у нас все вийшло сьогодні. Дуже хочу, щоб у мене усе вийшло, і я в це вірю. Мені дуже подобається організація. Він дуже гарний.
Академії Анни Різадінової вже 4 роки. І вперше в цьому році відбувся турнір. Ми його відверто дуже чекали, дуже старалися, це було хвилююче. Але те, як яскраво він проходить, натхнення велике для дітей. Для мене це особливо історичний момент, тому що в умовах війни провести турніри, перший турнір, наважитися на це. Завжди з захопленням спостерігаю. І дуже класно, що у нас проводяться подібні турніри. Вдячний Анні Різандіновій за таку ініціативу. Приємно бачити задоволені обличчя, приємно бачити наших українських дівчаток, які розвивають, будемо казати, українське і представляють Україну з усіх куточків, з усіх регіонів, вони всі тут. Супер. Ну що ж, ми рухаємось далі. Друзі, з 6 по 10 січня в нас пройшов марафон «Проявляйся», де учасники кожного дня виконували завдання, проявлялися в соцмережах і пропрацьовували свої внутрішні опори, які додавали впевненості в собі і допомагали більш впевнено виконувати ті завдання з проявлення себе у соцмережах. Що ж, суперактивні учасники, суперактивне проявлення. Марафон закінчився, але ваше проявлення насправді залишається вашою силою, вашим магнітом, який притягує все більшу кількість підписників, якщо в соцмережах, так, та новачків, якщо ми про бізнес. Тобто це залишається з вами. Що ж, а ми вирішили продовжити і пропонуємо вам включитися до марафону «Створювати сторіс та рілз легко». Проведе його для наших учасників експерт з просування Тетяна Тофійчук. Марафон пройде з 20 по 26 січня. Друзі, це 7 днів. І детальна інформація розміщена у нас на в офіційному телеграм-каналі. Так, а ми продовжуємо марафонну історію. Бачите, все ми не можемо ніяк залишити вас у спокої, тому що нам хочеться активності від вас, нам хочеться цієї енергії, яка рухає нами. Так? І ми продовжуємо марафонну історію. Отже, одразу після закінчення марафону «Створювати сторіс і рілз легко» стартує марафон з Євгенією Криловою під назвою «Розкрий себе». Це, знаєте, такий довгоочікуваний марафон, що, напевно, активність там буде така, як ніколи. Тож долучайтеся самі, долучайте своїх партнерів, і, звісно, клієнтів. 14 днів нових корисних звичок, нове меню, рекомендації для очищення організму, рекомендації для схуднення, протоколи вживання дієтичних добавок. Одним словом, буде дуже насичено і дуже пізнавально. Детальна інформація про марафон буде розміщена в нашому блозі. Так, а 25 січня ми зустрінемось з нашими гранд-менеджерами у місті Лева, де поспілкуємось, поговоримо про стратегію, і лідери пройдуть тренінг від бізнес-тренера з продажу, менторки Оксани Вінницької. Тренінг буде називатись «Лідерство та управління командою». І завершимо ми веселими посиденьками в теплій атмосфері з успішними лідерами компанії «Джерелія». Тож, будь ласка, всі, хто реєструвався на Львів, обов'язково чекаємо вас, щоб обов'язково всі були, обіймемося і дуже класно проведемо час. В цей же період часу відбудеться фотосесія для команди переможців програми «Новорічна банка». Івана Дорош і її команда будуть сяяти зірками для створення контенту. Дівчата, переможці, якщо ви є з нами на ефірі, напишіть, будь ласка, в чат, який смак очікування? Чи чекаєте вже зустрічі?
Ми дуже чекаємо на круті фото, а можливо разом із командою ви позаписуєте нам тренди Тіктоку, щоб бути на хвилі. Так, ну що, готові зараз до бомбічної новини, про яку я анонсувала на початку? Ой, напишіть, будь ласка, в чаті, як ви думаєте, що такого ми знову придумали? Які ваші варіанти? Ви готові примножити свої доходи? Чи може швидко отримати свій омріяний статус? Друзі, якщо готові, то ми для вас дещо маємо. Тож зустрічайте, ми оголошуємо подвійні бали на SkinLab. Ми вже в передчутті запалу нових статусів та збільшення виплат. Так, на всі товари, які ви побачите на сайті з позначкою подвійне PV, 2 PV. Це буде означати тільки те, що треба діяти і залучати максимальну кількість партнерів та клієнтів на цю акцію. Друзі, ми вже мали такий досвід з подвійними балами на SkinLab. І напишіть, будь ласка, як ваш досвід, які у вас тоді були продажі. Ми впевнені, що це точно призведе до зростання статусів у ваших структурах. І, будь ласка, прямо сьогодні сплануйте, як ви будете це робити, що ви будете продавати, коли ви будете це робити. Сплануйте це прямо, знаєте, по тижнях, так, щоб було, ну, знаєте, напевно, як то кажуть. І, до прикладу, до свого середнього товарообороту сплануйте доданий оборот саме SkinLab. Увага, не замінюйте товарооборот. Да? Наприклад, якщо я там була завжди керуючим менеджером, то просто тепер закажу SkinLab і буду все одно керуючим менеджером. А сплануйте додатковий оборот, який ви створите саме продукцією SkinLab. І це дасть вам різке зростання статусу. Розумієте? За рахунок саме подвійних балів. Тож чітко сплануйте, як покроково ви будете це робити. Продумайте, кому ви запропонуєте. Знову-таки, коли. І ось цей статус і товарооборот запланований. Зафіксуйте собі. До вашого звичного товарообороту ви додаєте запланований подвійний оборот SkinLab. І ви отримуєте новий статус і гарантовано новий дохід. Ну, а я вже на наступному етері готова вас вітати з цими новими статусами. Ну, і я думаю, що ви також готові отримувати більшу винагороду, правда ж? Тож, включаємось і збільшуємо свої доходи вже від сьогодні. Так, ну це все, друзі. Ось така купа новин, привітання і новини, якими я хотіла з вами поділитися. Будь ласка, хто не поставив лайк цьому ефіру, зробіть це прямо зараз. І я хочу вас попросити, будьте активними, проактивними вже з перших днів періоду. Використовуйте акцію на подвійні бали SkinLab. Використовуйте як допродаж товари нашого партнера CNB 35. Будь ласка, потрусіть свою базу своїх клієнтів, які давненько щось не замовляли. Розкажіть їм про новинку SkinLab, розкажіть про ензимну пудру SkinLab, яку, до речі, чи дивилися ви ефір Олени Мозріст про 13 способів використання цієї ензимної пудри? Я вам хочу сказати, що я собі взяла до роботи, ну, практично всі. Практично всі. Я, ну, не щоразу, але через раз додаю до шампуню ензимну пудру, так? І використовую ще в інших можливих способах, які розповідала Олена. Тож, будь ласка, це продукт, це точно той продукт, який має бути у кожного. Якщо не для обличчя, то для інших цілей використання. Так, це лише один продукт, а ви використовуйте, будь ласка, усі для підняття свого товарообороту саме за рахунок подвійних балів.
як додатковий оборот. Ну і допродаж товарами нашого партнера. Користуйтесь всіма акціями, беріть участь у програмах, будьте активними. І ми з вами побачимося вже дуже скоро. З кимось побачимось у Львові, з кимось побачимось за 3 тижні, щоб привітати вас з вашими перемогами та новими статусами, які ви досягнете завдяки нашим акціям та програмам. Все, рада була вас всіх бачити через екран. Всім дякую, хто приєднався. Всім пока!